Олесь Гончар, слово як зброя. Показ довгоочікуваної стрічки відбудеться у Дніпрі 20 жовтня. Про шлях фільму від ідеї до глядача сьогодні поговоримо з режисеркою стрічки Катериною Стрельченко. Вітаю, Катерино. Доброго дня. Олесь Гончар, слово як зброя. Назва красномовна. Але давайте поговоримо детальніше про сам фільм, як народилась ідея, де знімали і хто знімався. Кінематографічну тарілку ми розбили на початку липня минулого року і почали свої знімання, які тривали 7 місяців до листопада минулого року. Головними героями стрічки стали 5 студентів-філологів нашого університету імені Олеся Гончара, які роз'їхались містами України, які пов'язані з життям письменника. Це, звісно, Дніпро, Новомосковськ, Київ, Харків і Полтавщина. 24 лютого мала відбутися прем'єра, яка, звісно, не відбулася. На деякий час ми відклали взагалі ідею показати його в Україні, але згодом зрозуміли, що якщо ми не можемо показати його тут, ми можемо показати його за кордоном. З цього почався наш тур Європою благодійний. Прем'єра мала відбутися 24 лютого. Так, Бачите ви сьогодні в цій даті якийсь символізм? Ну, насправді ця дата є такою переламною для всієї України, не тільки для України, для світу. І що це співпало з нашою прем'єрою, ну, говорить про те, в першу чергу, що українці ніколи не зупиняються. Їх не зупиняють ні обстріли, ні вибухи. І ми зробили більше, ніж могли б зробити, якби ми показали тільки в Україні. Адже в Україні вже проходять покази, будуть ще після Дніпра у Києві, у Львові, в Полтаві вже був показ. А до цього побачили у 17 країнах світу, і це круто насправді. У квітні ви вирушили в тур Європою. Стрічку про Олеся Гончара побачили у 15 країнах світу. Розкажіть про європейського глядача і як він реагував на кіно. Я трошки переживала насправді, тому що українці розуміли, про що йдеться мова, але фільм не був адаптований для іноземців. Було багато інформації, персоналі, шелести, батченки, підгорні. Навіть не для кожного українця зрозуміли ці прізвища. Але я даремно переживала. Іноземний глядач нікуди не йшов, дивився до кінця картину, дякували. І я дуже добре пам'ятаю, як в Парижі до нас підійшов парижанин, сказав, що після перегляду фільму він зрозумів, чому українці так борються за свою свободу. Це було дуже зворушливо. До речі, були такі покази, де були присутні виключно іноземці. Наприклад, в Роттердамі практично не було українців, або у Гергждеї, це Литва. Чим далі ми віддалялися від України, тим більше ми розуміли, що іноземці мало що взагалі знають, на жаль, про Україну. Вони ніколи не чули про Голодомор, про розстріляне відродження, про революцію на границі. І це класно, що цей фільм не тільки про Олеся Гончара, а ще про такі дуже важливі історичні події, які відбувалися в Україні. Це такий шлях нашої боротьби за незалежність насправді. Під час туру ви збирали кошти. Для кого саме? Збирали кошти для 3-го окремого батальйону Української добровольчої армії, куди одразу пішов на другий день повномасштабного вторгнення Дмитро Панков. Це оператор, режисер монтажу цього фільму, ну, і мій чоловік. Так склалося. Потім він перейшов в ЗСУ, але мета наша не змінилася. Ми все-таки зібрали кошти, більше 10 тисяч євро, придбали 3 джипи і урочисто передали їх підрозділу. Вже вони виконують завдання десь на сході нашої країни. І ось нарешті довгоочікувана прем'єра стрічки у Дніпрі. На кого чекаєте, як потрапити на кінопоказ, запрошуйте наших глядачів? Насправді прем'єра вже була в Дніпрі, це повторний показ, але не останній, ще будуть декілька, тому що ми робимо невеличкі такі майже камерні покази. Прийти можна вже завтра в Музей історії Дніпра, 18:00, ми починаємо. Я дуже-дуже запрошую наших глядачів подивитися, дізнатися більше. Впевнена, що стрічка відкриє багато нового не тільки життя Олеся Терентьовича, а взагалі багато фактів, про які глядачі навіть не чули. Про це говорять абсолютно всі, а ще говорять про те, що їм після показу хочеться відкрити щось з Олеся Гончара і прочитати, в першу чергу, собор.
Дуже дякую вам за нашу розмову і бажаю вдячного глядача, а також нових ідей та звершень. Дякую вам. А я нагадую, гостею студії новин відкритого була Катерина Стрельченко, режисерка фільму «Олесь Гончар. Слово як зброя». Говорили про стрічку, прем'єра якої у четвер, 20 жовтня, у Дніпрі.